Це село Вароварівка Пологівського району Запорізької області. До повномасштабної війни його мешканці працювали переважно на фермерських підприємствах. Нині ж роботи немає, розповідає місцева жителька Альона Ковальова. Каже, така ж ситуація і в їхній родині. Земля, яка належить чоловіку, нині в окупації. І ми урожай не зібрали, нічого, все там залишилося. Прийшлось завести свиней. Ну, так і живемо. Трошки там наскладали були, і так ото й живемо з того, що є. Майже два роки у селі відсутні електро- та водопостачання. То жителям Варварівки довелося купувати генератори, розповідає жінка. Ми воду купуємо, тому що у нас води немає, така технічна. І то технічна, настільки, якщо ми генератор заводимо, і тоді ми можемо її взяти і скважини. Село Варварівка було засноване майже 200 років тому, розповідає староста Добропільського старостинського округу Тетяна Никифоренко. До повномасштабної війни тут мешкало 257 людей. На початку війни багатодітні сім'ї виїхали до Запоріжжя. Виїхало десь, можливо, чоловік 80 з території. А так люди живуть. Багато переселилося людей із Гуляйполя, які втратили житло, переселилися у пусті будиночки сюди, до нас. Найближча звідси школа була у сусідньому селі Добропілля. Втім, 16 жовтня 2022 року її зруйнувала ворожа ракета, розповідає Тетяна Никифоренко. У нас була дуже прекрасна школа. Ми плануємо, що після війни відбудуємо, тому що менша частина зруйнована. Із дистанційним навчанням в селі також є проблеми, адже зловити стабільний мобільний зв'язок тут важко, розповідає Альона Ковальова. Зараз уся ж приїхала сюди, а він сидить на уроках з телефоном. Як-небудь бігаємо по хаті, шукаємо той інтернет. А що робити? Останнім часом, кажуть місцеві, кількість обстрілів зменшилася. Але за два роки повномасштабної війни будинки неодноразово ремонтували. Зокрема, ракета влучила і в оселю сусідів Світлани Іванової. Звісно, ми дуже полякались, там рядом хату розбило, а в нас побило криші, сараї. Хата, так, що було, тим накрили, а сараї і голуб'ятня, там, коротше, пооткривано все. Собаку вбило, петуха прибило. Ну, а так, слава Богу, самі залишилися живі. До нас, слава Богу, туди не долетіло. Нас туди на Воздвижівський шлях було, тут був прильот. Ну, туди ближче до Гуляйполя були, а ми туди ближче до Добропілля, так що в нас, слава Богу, милувало. Ну, а чуємо кононадні такі, як вікна, двері двихтять і стеля лопається трошки. Гуманітарну допомогу жителям Варварівки привозять волонтери. Зокрема, в період холодів – це теплі речі. 60 таких наборів цього разу надав благодійний фонд Фундації України, каже його логіст Олексій Березкін. Пледи – дві штуки, каремат – він ось такий, низу, якщо буде видно. Карина Галунова, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.